Ротарійці з клубів Західного Мідленда, що в Великобританії, завітали з подарунками до табору біженців Гранд Сент на півночі Франції. Ротарі-клуби регіону об'єднали зусилля і подарували дітям, що живуть в таборі, зимовий одяг, 50 рюкзаків зі шкільним приладдям і навіть пряничні будиночки. Табір Гранд Сент був побудований на початку 2016 року. На сьогодні він є домівкою для тисячі біженців, переважно з північного Іраку. Спонсор показу – Валерій Павловський, генеральний директор виробничо-комерційної фірми «Електропромремонт». Ремонт електродвигунів будь-якої складності – до 10 МВт. Добрі справи примножуються. Долучайся!